19 жовтня цього року в нашій країні стартувала така благодійна акція, яка мала назву «День для незламних». І в рамках цієї акції запропонували всім бажаючим одноденний заробіток перерахувати до благодійного фонду для того, щоб виготовляти біонічні протези для наших військовослужбовців або для цивільного населення, яке постраждало від збройної агресії Росії. Я, як керівник департаменту фінансів, з такою ініціативою звернулася до своїх працівників, до своїх колег. І дуже було приємно, що мої колеги, мої працівники зразу відкликнулись на цю ідею. Але вони сказали, що Слава Миколаївна, але ми хочемо не до благодійного фонду перерахувати кошти, ми хочемо конкретно. І тут чуть пізніше у нас була робоча зустріч у нас в місті Одесі є такий центр протезно-ортопедичної допомоги ТЕЛУС. Ми знайомились з роботою цього центру, тому що наше завдання було, і сьогодні мені дуже приємно, що вже схвалена програма, і в рамках цієї програми передбачається надання допомоги нашим військовослужбовцям саме для виготовлення протезів. Справа в тому, що держава компенсує вартість протезів, але в більшості випадків людина і є можливість зробити протез більш функціональний. Декілька днів назад працівники цього центру зателефонували і запропонували, які є вже кандидати на виготовлення таких протезів. І була дівчинка, яку, я думаю, що в нашій державі знають всі. Це Саша Паскаль, це дівчинка, якій було 6 років, і вона постраждала від удару, який був по затоці. Ця дівчинка, вона повинна була піти до школи, але агресор, той ворог, попав снаряд дівчинки по нозі. І, на жаль, медики робили все можливе, щоб зберегти ніжку дівчинки, але це, на жаль, не вийшло. І тому сьогодні якраз відбулася ця зустріч. Дуже слова вдячності мамі за те, що вона виховала таку мужню дівчинку. І, звичайно, хочу сказати слова вдячності керівництву центру, працівникам центру. І маємо надію, що допомога буде надаватися багатьом нашим, як військовослужбовці, так і цивільним. Але я хочу всім побажати, щоб наші воїни всі були здорові, і слова вдячності нашим воїнам, нашим захисникам. І всім, хто боронить і хто захищає нашу державу. Ми хочемо виразити велику подяку департаменту фінансів за дуже велику підтримку нам. Дуже вам дякую, що підтримуєте нас. Да? Велике дякую. Дякую. Не Кося ти, не казка, сильний Дід Мороз, о ні. Николайчику, будь ласка, ти приходь до мене в сіні. Під подушку я загляну, подарунки дістану. Николаю посміхнусь, поклонюсь.